Як ви знаєте, не сьогодні постала проблема із ремонтом та реставрацією фасадів в нашому місті. Ця робота, на жаль, планово не проводилась раніше, але протягом останніх років ми наблюдаємо певну позитивну тенденцію. Так, згідно програми 2016-2018 року, ми почали проводити реставрацію фасадів будівель, а також реставрацію із дахами в центральній частині міста. По програмі 2016-2018 нашим управлінням було проведено поточний ремонт та реставраційні заходи на 43 фасадів будівлі на загальну суму близько 9 мільйонів 400 тисяч гривень. Згідно цієї ж програми, основним замовником проведення ремонтно-реставраційних робіт в центральній частині міста є управління капітального будівництва. Згідно наданих їм до нас даних, по програмі 2016-2018 року ними було виділено було обсяг фінансування у розмірі 3,5 мільйони гривень і проведено робіт на загальну суму майже 30,5 мільйонів гривень. Крім того, було виконано реставрацію у 2017 році об'єктів по вулиці Дерибасівська 10, Дерибасівська 12, Пушкінська 6, Софіївська 13, Катерининська 9. Крім того, почалася розробка проєктної документації на будівлі пам'ятки по адресам Гоголя 5, 7, 9, а також по вулицям Катерининська 4, 5, 6, 7. Бюджетом на 2018 рік в межах програми було затверджено бюджетне асигнування у розмірі 29,2 мільйони гривень і виконано ремонтно-реставраційні роботи в фасаді будівель Пушкінська 1, ріг вулиці Ланжеронівська, Пушкінська 5, ріг вулиця Дерибасівська. Виконано також виконано вже частину ремонтно-реставраційних робіт по вулиці Пушкінська 4 і Пушкінська 2. Також у 2018 році розпочато роботу по створенню проєктно-кошторисної документації на виконання ремонтно-реставраційних робіт та покрівель будівель за адресами Дерибасівська 31, Рішельєвська 11, Буніна 18, Рішельєвська 12, а також адреси по вулицям Грецький, Троїцький і Буніна. Загальний обсяг фінансування, як я вже зазначав, у 2018 році був значений на рівні 29,2 мільйона гривень. Крім того, було окремо проведено ремонтно-реставраційні роботи за адресою Приморський бульвар 8, площа Катерининська 1. Обсяг фінансування і виділені кошти в 2018 році було складено на 6,8 мільйона гривень на цю адресу. Як ви знаєте, в цьому році, у січні місяці, нами було прийнято нову стратегічну програму, згідно якої ми включили близько 200 адрес в центральній частині міста, що почнуться ремонтно-реставраційні роботи. Загальний обсяг фінансування нами неодноразово називався. На 3 роки ця програма розрахована на 1,2 мільярда гривень. Тобто приблизний розподіл фінансування на рік близько 400 мільйонів гривень. Звісно, це все буде залежати від обсягу надходжень фінансування. Сподіваємось, що ті адреси, що було намічено управлінням капітального будівництва, а також управлінням з питань охорони об'єктів культурної спадщини, цього року вже почнеться ремонтно-реставраційні заходи.